Машина звернула шосе на ґрунтівку, магнітола захрипіла ще дужче. Антон крутнув ручку і перемкнув з радіо на касету. На серці у Антона стало млосно. Ще кількасот метрів і все скінчиться. Усе. Більше не буде слів куль навздогін, не буде нервових зривів, непорозумінь. Мамо. Машина пригальмувала на узлісці біля воріт, за якими біліла двоповерхова споруда. Біля неї ходили якісь люди. Мамо, я вас дуже прошу, не робіть дурниць. Поїхали додому. Я вас благаю. Антон ручко повернувся до матері. Сидіння під ним аж хруснуло. Здавалося, ще мить, і воно не витримає Антонової ваги. Мамо, ви мене чуєте? Не кажучи ні слова, мати потягла за ручку двери і, неначе тінь, вислизнула з машини. Антон відчинив свої дверцята і кинувся до неї, однак мати повернулася і, немов захищаючись від сина, виставила перед собою руку. Ні. Оближ. Розвернулася і пішла до воріт. Антон стояв біля машини і дивився вслід матері. Ось вона підійшла до брами, тихенько відчинила хвіртку. Ще два кроки, і хвіртка причинилася. Він побачив, як на зустріч матері вийшов лікар у білому. «Ви Марія Миколаївна? А де ж речі?» «Ну гаразд, ходімо, я покажу вам нашу кімнату. Вам сподобається. У вас дві дуже гарні сусідки».